28 червня Україна відзначає одне з найважливіших державних свят – День Конституції. Саме цього дня, 28 червня 1996 року, ухвалили основний закон. Нарешті отримали ми те, до чого йшли роками. Прийняття Конституції закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність, стало важливим кроком у забезпеченні прав людини і громадянина та підвищило міжнародний авторитет України у світі. Чому важливо знати Конституцію України та які закони їй передували протягом століть? Будемо говорити з гостем моєї студії сьогодні. Це директор Навчально-наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпровського державного університету, доктор юридичних наук Володимир Шаблистий. Пане Володимире, рада вас вітати. Доброго дня, навзаєм. І одразу давайте про сьогоднішній день, 28 червня. Як цей день відчуваєте ви? Дякую за запитання. По-перше, хочу всіх нас привітати з тим днем визначним, який сьогодні відмічається, тому що 28 років, 28 червня, 28 років Конституції – дуже така визначальна, приємна дата. По-перше, і по-друге, будь-яка людина в Україні, яка причетна будь-яким чином до правничої сфери, до правничої освіти, до правничої науки, до правничої взагалі правозастосування, День Конституції – це є не просто вихідним днем, як для більшості громадян України. Але коли він був вихідним, ми це більше цінували, напевно. На жаль, в умовах повномасштабного вторгнення – це вже звичайний, ніякий не вихідний, звичайний будній день робочий, на жаль. Надію, скоро все відновиться, стане на звичайні рейки. А для тих, хто покликаний не просто знати Конституцію, а доводити її значення, важливість для всіх нас, для громадян, цей день є визначним, оскільки Конституція – це не просто документ, не просто основний закон держави. Конституція України – це той лакмусовий папірець, на підставі якого нас, як демократичну правову державу, визнає цивілізоване суспільство і світ. Коли ви вперше прочитали Конституцію України повністю і скільки часу вам знадобилося? Добре питання, не очікував, скажу відверто. Вперше, однозначно, я прочитав її в школі. Це був такий біл... Тоді ж не викладали ще. Курс правознавства був обов'язковий в школі. 8 чи 9 клас, вже боюся точно помилитися, але особливість була в тому, що якраз це там плюс-мінус співпало з датою її прийняття, ну, там приблизно, і відповідно школа була забезпечена такими тими книжечками, як ми називали, Конституція України, і ми всі, ну, скажімо так, дехто детально вивчав, а хтось просто листав є книжечку без картинок. У нас, до речі, є статистика щодо цього. Згідно з опитуванням Центру Разумкова, спільно з Фондом демократичні ініціативи, 46,6% українців Конституцію взагалі ніколи не читали. Ще понад 9% чули про основний закон у ЗМІ, що означає дуже простий факт, вони теж Конституції не знають. Натомість повністю документ прочитало лише 10,7% людей і ще понад 31% частково. Як би ви прокоментували таку статистику, от критично це чи не критично для кожного з нас, в цілому для української політичної нації? Абсолютно, це є не критичним, це є об'єктивним зрізом, в принципі, будь-якого суспільства, оскільки дуже приємно, що взагалі хто не чув про Конституцію, такого немає. Значить, ми вже все ж таки, як нація, ще до повномасштабного вторгнення однозначно сталися, як то кажуть. Друге, чути про Конституцію, знати, навіть той, хто повністю прочитав, без належного розуміння, без фахового пояснення, викладання тих положень, що там міститься, навіть людина, яка повністю її прочитає, це не твір, це не роман, це квінтесенція багатосотрічної української, спочатку можна говорити там руської, потім козацької, але власне нашої української вітчизняної правової думки. Тому будь-яка людина, яка навіть має вищу юридичну освіту, після отримання там диплома бакалавра права чи магістра, прочитавши повністю Конституцію, я глибоко сумніваюся, що скаже, що однозначно всі положення зрозумілі. І це нормально, тому що багато положень Конституції, навіть окремі статті, тлумачить Конституційний суд України, оскільки це
вимагає, скажімо, саме існування держави цього. Тому дане опитування є цілком, на мою точку зору, об'єктивним тим обставинам, що склалось у суспільстві. Хто взагалі не читав, це також їхнє право. Вони вправі звернутися до тих, хто читав, і розказати, що там відбувається. Оскільки знати свої права, не забуваючи про обов'язки, це також не маловажливий факт, який закладений в нашій Конституції. Де можна придбати Конституцію України? Чи в кожному книжковому магазині вона є? Яка орієнтовна ціна цієї книжечки? Можливо, ви маєте таку інформацію для ваших студентів та й в цілому для всіх дніпрян? Дуже дякую за питання. Одразу хочу сказати, з приводу своїх студентів, інших закладів, не маю права рекламувати жодні видавництва, щоб мене не звинуватили в порушенні лобіювання чи якихось норм законодавчих інших актів, не пов'язаних з Конституцією. Але, по-перше, будь-який книжковий магазин, будь-які книжкові полиці, де стоїть Конституція, воно її однозначно потрібно придбавати, якщо ти себе вважаєш фахівцем в галузі права, для того, щоб її почитати. Але дуже швидкоплинний час, 21 століття, вік цифрових технологій, зараз ще й говоримо про штучний інтелект. Кожен може відкрити любий свій гаджет з доступом до інтернету, в пошуковій строці написати «Конституцію України», відкрити закон Рада gov.ua і найновіша редакція з останніми змінами, можна читати, знайомитися. Більше того, вона дуже зручна, тому що можна простежити всі зміни, можна простежити рішення Конституційного суду, які тлумачать це інше положення. Це прямо просто історичний екскурс. Просто нажавши силочку. Тому, мабуть, 90% всіх сучасних діючих юристів і студентів все ж таки користуються офіційним веб-порталом Верховної Ради, що є абсолютно правильним. Ми, до речі, запитали у дніпрян, що вони знають про основний закон та що їм дає Конституція України. Пропоную послухати опитування, після чого продовжимо. «28 червня. Що це за день? 28 червня? Зараз, так. Червень. Сьогодні. П'ятницю. У п'ятницю. Зараз ми подивимось. День Незалежності України. Ні. День Конституції України. 28 червня. Це мій день народження. А ще який день? Ну, Конституція. Мені подарок зробили на день народження. День Конституції України. Не знаю. Наверно, підписання універсала? Ні? День Конституції України. А, червня. Це ж День Конституції України. День Конституції. День Конституції, так. Да. Ні. День Конституції України. О, точно. День Конституції так, України. Так, а що таке Конституція України? Конституція України – це наші права, права людей. Це та книга, можна сказати, по якій ми існуємо, по якій існує наше государство. Наша держава. Наша держава. А ви особисто чесно читали Конституцію хоча б раз у житті? Скажу чесно, так, звісно. Тим паче, що війна змусила читати Конституцію України. Конституція України – це документ, в якому зазначено права та обов'язки кожного громадянина. А ви читали Конституцію хоча б раз у житті, чесно? Якщо чесно, не дуже, але, ну, переглядала. В школі відкривали книжку, чесно, відкривали. Ну, не читали всю точно. Стаття 5 є, як зараз. Вся власть принадлежить народу. Ті базові норми, які мають, ну, наше життя якимось чином регулювати. Є закони серед людей, якісь писані чи не писані. От, ми по ним же, хто порушує ці закони, хто ні. Так хорошо, що вона записана, так хорошо, що є Конституція. Кстати, в Англії Конституції нет, вони від цього не особливо страдають. Це основний закон України. Ви читали Конституцію? А як же? Ну, це було давно. А вам Конституція в житті якось допомагає? Ну, не знаю, можливо, посередковано якось допомагає, можливо, по-іншому. Дословно може щось плутати, але суть в тому, що людина має повні права і недоторканність на території власної держави. Зараз, мабуть, впереді йдуть обов'язки, ніж нас вона захищає. Я не чувствую защити від Конституції на сьогоднішній день. Ми почули думки містян. Не всі знають, коли в Україні відзначають День Конституції, але мене особисто здивувало навіть інше. Люди кажуть, що Конституція не завжди захищає їхні права. Як би ви це прокоментували? Чи має захищати? Дякую. Ну, по-перше, з цього
відео, яке ви побачили, я ще раз переконався, що Дніпро таке культурна столиця України, це 100%. Навіть за тими відповіднями, хто не читав, не знає. Документ будь-який, він не може захищати сам по собі. Норми нашої Конституції України є нормами прямої дії. Тобто будь-який громадянин України має право звернутися до будь-якого органу представника державної влади чи місцевого громадування із проханням, вимогою, заявою щось зробити на підставі норм Конституції України. Коли людина каже, що вона не відчуває, що Конституція захищає, ну вибачте, Конституція – це основний закон держави. Який підказує твої права і обов'язки. Який підказує, ви почитайте, якщо ви вважаєте, що ваші права порушили, почитайте, якщо ви цього не в змозі, будь ласка, я не рекламую нікого, до будь-якої юридичної консультації, звертайтесь до юридичної клініки нашого університету безкоштовно. Це детально пояснимо, як реалізувати своє право. Але мені дуже більше сподобалась та громадянка, яка сказала більше обов'язки. Ми маємо дуже чітко для себе зрозуміти, що розділ 2 чинної Конституції України, основні права людини, права і свободи людини і громадянина, він складений таким чином, як і більшість всіх законодавчих інших нормативно-правових актів. Ми маємо дуже багато прав, свобод і, на жаль, дуже мало обов'язків. Не буває прав без обов'язків, як свободи без безпеки. Це взаємопов'язані речі. Якщо я, як пішоход, перехожу на зелене світло світлофора по зебрі, я маю чітко бути впевнений, що є обов'язок водія зупинитися. Так, звісно. Ну, в мене є право перейти дорогу, але без обов'язку водія його дотриматись, моє право, гарантоване Конституцією іншими законами, воно виходить, я його не можу реалізувати, тому що, ну, вибачте, воно може летіти. Дякую вам за такий змістовний юридичний аналіз і коментар. Конституція України, як відомо, має глибоке історичне коріння. От які закони їй передували, які формували? Це глибокий екскурс. Я розумію, що це тема для окремої програми коротенько. Дабы, знаєте, не наступити на інтереси істориків права, які, на жаль, вже багатьох немає, які писали Конституцію, розвивали думку, багато ще живі. Але однозначно ми, як українська нація, горді всі від того, що перша офіційно визнана в світі писана Конституція України, Конституція 1710 року, так звана Конституція Пилипа Орлика, написана, укладена в місті Бендери, нинішня Республіка Молдова, тодішня територія України. І, відповідно, ми говоримо про те, що це був перший уніфікований акт, він там багато у нього історичних назв, то про права вольні козаці, війська Запорозького і українського народу і так далі. Але по суті вся світова науково-прогресивна громадськість погодилася, що це перша конституція, яка взагалі існувала. І вона написана була тут, в Україні, на підставі того, де ми зараз вам знаходимося, на колисці Козаччини, на Січеславщині. Тому цим потрібно пам'ятати, гордитися і пишатися. У 91-му році проголосили незалежність і тільки у 96-му ухвалили сучасну Конституцію України. На ваш погляд, чому так надовго затягнувся процес? Я розумію, що це теж тема для окремої програми. І все ж, чому цілих 5 років парламентарі не могли дійти згоди? Дякую. Тут питання дуже спробую стисло в декілька фраз. Перше. Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки була також одною з кращих. Там було все проголошено, все продекларовано, але громадяни що СРСР, що Української Радянської Соціалістичної Республіки були безправні. Тобто потрібно було, проголосивши незалежність, зібрати, відкинути, вибачте, оце комуністичне лобі, яке наступало постійно, оце радянське колишнє, яке душило нас навіть до повномасштабного вторгнення. І розробити той документ з підключенням міжнародної спільноти, кращих науковців, які ще, ну, які все ж таки мали радянські коріння минуле. І цей процес затягнувся, на жаль, на роки, але той документ, що ми отримали 28 червня 1996 року, як би його не змінювали, як би його не переписували, це гордість кожного українця, оскільки
це той документ, на підставі якого ми всі можемо себе сміливо називати громадянами України. Тож, зрештою, цей день настав в муках та з літрами кави о 9:30 28 червня 1996 року більшістю голосів депутатів Верховної Ради ухвалили Конституцію України. Пригадаємо, як це було. Історичні кадри, мені на той момент було 11 років, чесно кажучи, ну не дуже пригадую той день, бо, мабуть, не було усвідомлення ще, наскільки це важливо для України, для українського народу. Не посоромлюся запитати, скільки вам було років і як ви пам'ятаєте той день? Ну, давайте так. Якщо говорити на час прийняття Конституції, то ми майже з вами і на час прийняття плюс-мінус однолітки. Це по-перше. По-друге, ну, відчуття, коли людина ще є якраз з дитячого в підлітковий вік перехід, однозначно це не розуміється ні значення, ні важливість, але за розмовами дорослих все це відчувалося. Повірте, воно влітало в повітрі, оскільки, будучи незалежною державою, визнаною всім світом, не маючи основного закону, на підставі якого з нами всі комунікують, укладають договори, було дуже важко. Це потім вже стало зрозумілим, оскільки навіть коли Конституцію прийняли, дуже було приємно, що у всі заклади середньої освіти, у всі школи було за рахунок держави поставлено. Тоді про інтернет ми тяжко навіть не здогадували, що воно таке може існувати. В паперовому вигляді оці книжечки, як зараз кажуть, були доставлені для того, щоб кожен учень, кожен громадянин України зараз в опитуванні мав тримати в руках цю книжечку, листати, читати, хто хотів, знайомився, читав, вивчав. Тому Конституція України – це той документ, який читати, можливо, не треба всім. Пам'ятати, що він є, і пам'ятати, якщо ти вважаєш, що твої права десь порушені, потрібно звернутися до фахового юриста. Але найважливіше – не забувати про свої обов'язки. Це дійсно дуже важливо. Чому Конституцію України не можна змінювати під час воєнного стану? Гарне запитання. Взагалі, процес зміни Конституції він дуже складна процедура. Дуже складна процедура. По-перше, має бути більшість, непростою більшістю. Тобто, якщо конституційний склад Верховної Ради всіх народних депутатів, на жаль, враховуючи тимчасово окуповані спочатку Крим, окремі райони Донецької, Луганської області, на жаль, зараз окупація збільшилася території, але конституційний склад Верховної Ради – 450 народних депутатів. Так ось, не менше 2/3 голосів ми маємо прийняти зміни. Це і не тільки в умовах воєнного стану. Змінювати Конституцію України потрібно після того, коли ми розуміємо, що іншого виходу, ніж нам далі прогресивно розвиватися, немає. Наприклад, місто Кропивницький перейменовано, Кіровоградська область. Місто Дніпро, наше найкраще в світі, Дніпропетровська область. Тому що змінити назву населеного пункту, декомунізувати його може Верховна Рада мінімальною більшістю, 50% плюс 1, а адміністративно-територіальний устрій, назви областей прописані в Конституції України. І внести зміни навіть просто, щоб нашу область назвати Дніпровська, Січеславська, до цих пір думають, пам'ятаєте, скільки було баталій біля назви міста Дніпра, і так же, думав, буде з областю, так? Виникає питання, що внести зміни – це потрібно вносити зміни до Конституції. Але просто обговорити, зібрати виключно для того, щоб дві області перейменувати там в Кропивницьку, в умовну, досить, щоб нікого не образити, і в умовну в Дніпровську – це однозначно не питання одного засідання. Коли ми переможемо, дуже багато питань потрібно буде врегульовувати, в тому числі з реінтеграцією тимчасово окупованих областей, які ми особливо повернемо, змінимо. І всі ці питання мають бути
не прописані. То Конституція після закінчення війни, після нашої перемоги буде змінюватися ще не раз? Давайте так, не раз, а це процес динамічний. Він, але дуже хочеться, щоб ці зміни були доведені до кожного громадянина, обговорені, пояснені, і щоб хоча б фахове середовище, потім от ми з вами на каналі з іншими колегами, фаховими, вченими, юристами зустріли, сказали, так, ось такі зміни, вони нам принесуть ось це. Це було б дуже правильно і позитивно. Дуже багато ще питань хотілося б з вами обговорити, але, на жаль, не багато залишається ефірного часу. Хотіла запитати, як День Конституції сьогодні відзначали у Дніпровському університеті внутрішніх справ, до яких тематичних заходів змогли долучитися курсанти та студенти? Звичайно, цей захід не міг пройти. Це не навіть в умовах війни, навіть в умовах постійних тривог, урочисте шикування, звичайно, з пам'яттю про всіх погиблих, як захисників, так і цивільних, з покладанням квітів, звичайно, тобто урочисте шокування, ну і відповідні тематичні засідання, виставки, конкурси, все, що можемо провести в умовах війни з урахуванням безпекової складової, звичайно, ми проводимо, оскільки, на жаль, ми прекрасно розуміємо, що значну частину свого робочого часу зі студентами, курсантами, цілі заходи ми, на жаль, проводимо в бомбосховищах, тому все воно, знаєте, цей день, він хоч і святковий, але скільки сьогодні вже було повітряних тривог, він такий трошечки обтяжений тою ситуацією, яку ми маємо. Зокрема, курсанти, знаю, зняли відео, у якому наголосили про важливість Конституції України. Подивимося. Для нас Конституція України є символом нашої незалежності та суверенітету. Вона нагадує про багаторічну боротьбу українського народу за свободу та власну державу. Конституція України гарантує наші права та свободи. Вона захищає нас як громадян від несправедливості та забезпечує можливість вільно жити, працювати і висловлювати свої думки. В умовах війни Конституція стає особливо важливою. Вона захищає наші права навіть під час військового стану та надзвичайних ситуацій і об'єднує нас у боротьбі за свободу і незалежність. Конституція підтверджує нашу національну ідентичність. Вона відображає історію, культуру і традиції нашого народу. Ну і на завершення нашої розмови, що би ви побажали вашим студентам, курсантам, дніпрянам та й в цілому всім українцям у День Конституції України? Наступний день Конституції. Я дуже хочу, всі цього хочуть, щоб це сталося навіть ще раніше, щоб наступний День Конституції ми відмічали нашою перемогою. І щоб це дійсно був вихідний день вільній соборній Україні в кордонах 1991 року. Дякую вам за побажання. Будемо робити всі разом задля цього все можливе і наближати нашу перемогу. Я нагадаю, директор навчально-наукового інституту права та інноваційної освіти Дніпровського державного університету внутрішніх справ Володимир Шаблистий був гостем моєї студії сьогодні. Дякуємо, що нас дивилися. З Днем Конституції України!